першому діловому новина у студії Інна Набок. Вітаю вас. Понад 130 мільйонів гривень збитків отримали компанії Держкосмосу за перше півріччя поточного року. У другому кварталі про прибуток звітували лише 4 підприємства. Решта 5 мали негативний результат. Найбільше збитків нахазяйнував Південмаш – понад 58 мільйонів гривень. Одразу за ним у списку збиткових розташувалися завод «Арсенал» та «Київприлад» з від'ємним результатом у 5 мільйонів 300 тисяч та 4 мільйони 400 тисяч гривень відповідно. До слова, фінплан Держкосмосу на поточний рік навіть не затверджено. Нагадаю, 2020 рік для агентства завершився невтішно. Збитки становили 138 мільйонів гривень. Доля Одеського припортового заводу в руках Банкової. Днями в Офісі президента провели засідання Комітету з питань економічного розвитку. На порядку денному, зокрема, оцінка діяльності фонду держмайна з управління Одеського припортового заводу. Невдовзі Кабмін має погодити нових членів наглядової ради держпідприємства. Рішення зупинити виробничі потужності ОПЗ прийняли ще 18 вересня, адже завод залишився без постачальника газу. Головного на тлі рекордних цін, оскільки сінгапурська компанія відмовилася підписувати договір з підприємством на переробку давальницької сировини. І звинуватила представників заводу в недбалості. Мовляв, ті допустилися грубих помилок, коли складали порядок проведення відбору замовника робіт, який вона виграла. Нині сінгапурська сторона вимагає від Одеського заводу 100 тисяч доларів грошового забезпечення. Судова реформа зрушила з місця. Принаймні про це заявили представники Офісу президента під час зустрічі з послами Великої Сімки. У профільному комітеті Ради відзначили, що список кандидатів в етичну раду включили відомих іноземних суддів у відставці та прокурорів. Переконують, що фахівці мають бездоганну ділову репутацію та професійний досвід. Втім, темпи відбору кандидатів не відповідають очікуванням суспільства і пропозиціям глави держави і парламенту. Щоб не затягувати процес, перевіряти кандидатів може етична рада, вважають у парламенті, адже має відповідну автономію. Посли Великої Сімки також наголосили на необхідності прискорення судової реформи. Наголошують, що нинішні темпи не сприяють реалізації необхідних змін. Закон, про який ми сьогодні говоримо, готувався тривалий час, тому ми зараз упевнені, що він має бути виконаний, а не змінюватися. Він є важливим, зокрема, для євроатлантичних амбіцій України, євроінтеграції, хорошої співпраці зі Світовим банком і Міжнародним валютним фондом. На півроку суд продовжив розслідування щодо продажу банку «Форум». І це вже не вперше. Нагадаю, кримінальне провадження зареєстроване у зв'язку з тим, що починаючи з 2010 по 2014 роки посадовими особами ПАТ «Банк Форум» було вчинено службову недбалість, що призвела до тяжких наслідків. Зокрема, завдала шкоди вкладникам банку. Крапку у справі не поставили. Суд вдруге продовжив на півроку розслідування щодо продажу банку «Форум». Йдеться про службову недбалість працівників фінустанови в період з 2010 по 2014 роки, яка завдала збитків вкладникам банку. У 2012-му олігарх Вадим Новинський придбав банк «Форум» у німецької компанії за 80 мільйонів доларів і отримав 96% акцій. Та проблем з фінустановою було безліч, а вирішувати їх, як виявилося згодом, новий власник не збирався. У 2013 році регулятор перевірив фінустанову і виявив низку порушень. Зокрема, зобов'язав донарахувати резерв за кредитними операціями на 1,5 мільярда гривень. А також виявив, що капітал банку не відповідає вимогам законодавства. Недооцінка резерву на покриття збитків банку складала 2 мільярди 400 мільйонів гривень. Фактичний розмір регулятивного капіталу становив мінус 1 мільярд 194 мільйони. Вже за рік фінустанову визнали неплатоспроможною, збитки, завдані вкладникам, мала відшкодувати компанія Новинського, адже це передбачав договір купівлі-продажу. Та олігарх вирішив піти іншим шляхом і звернувся до арбітражного суду з позовом визнати недійсним договір купівлі-продажу і таким чином вберегтися від витрат на відшкодування збитків. Від легендарних літаків до мільйонних збитків на закупівлю пального. Одна з найбільших у світі компаній з перевезення вантажів, створена на базі легендарного літакобудувального підприємства «Антонов», втрачає величезні гроші на звичайному забезпеченні своєї ж роботи. Адже закуповує пальне у щонайменше трьох компаній дорожче за аналогічні пропозиції.
мільйонні переплати на закупівлі пального на авіалініях Антонова знайшли журналісти-розслідувачі. Завод почав систематично переплачувати за заправку своїх літаків під час міжнародних перельотів. Згідно з контрактами, щонайменше у трьох компаній держпідприємство купувало пальне дорожче за аналогічні пропозиції. Антонов своїми літаками транспортує вантажі по всьому світу, виконуючи комерційні замовлення. Тож, враховуючи обсяги, переплата обраховується мільйонами. Більше того, одна з цих компаній надає послуги в окупованому Росією Криму. Як з'ясувалося, для оборудки Антонов обирає посередницькі хендлінгові фірми, просто ігноруючи наявні дешевші пропозиції. Так, у січні в американському місті Бангор, попри вартість тонни пального у $611 000, Антонов уклав контракт, за яким переплатив майже $150 000 на кожній тонні. Аналогічна ситуація склалася і у березні, коли літак «Руслан» заправляли у французькому аеропорту Шатору. Ціна тонни пального обійшлася в $1 000 000, попри наявну пропозицію у близько $700 000. Економлі закупівлі. Одне з найкорумпованіших державних підприємств країни – «Укрзалізниця» на противагу своєму регулярному досвіду заощадила 4 мільярди гривень при закупівлі електроенергії у «Енергоатома». Ціна вдвічі менша порівняно з вереснем і найнижча у цьому році. Так, одна мегаватт-година вартує 1105 гривень. Загальний обсяг закупівлі – майже 5 мільйонів мегаватт-годин. До слова, підписання контракту стало можливим завдяки рішенню уряду про запровадження спеціальної спрощеної процедури. На заощаджені кошти, відзначили у Міністерстві інфраструктури, «Укрзалізниця» планує оновити залізничні шляхи, станції, вагони та локомотиви. Зокрема, йдеться про електрифікацію залізниці в рамках президентської програми «Велике будівництво». Ціни на нафту знижуються у п'ятницю напередодні майбутньої зустрічі ОПЕК+. На ній виробники можуть ухвалити рішення про збільшення видобутку в листопаді. Тож про котировки чорного золота дивіться у нашому щоденному огляді далі. Ціни на нафту знижуються. Вартість грудневих ф'ючерсів на Brent становить $78.08 за барель, що на 0,29% нижче ціни станом на закриття попередньої сесії. Ціна ф'ючерсів на WTI на листопад знизилася на 0,32% до $74.79 за барель. Увага ринку наразі прикута до запланованої на наступний понеділок зустрічі ОПЕК+, на якій виробники обговорять, чи збільшувати в листопаді і грудні нафтовидобуток на понад 400 000 барелів на добу. Чотири джерела в ОПЕК+ повідомили, що група розглядає таку можливість. В умовах глобального зростання цін на природний газ виробники електроенергії переходять на мазут або дизельне пальне замість газу, що спричиняє зростання цін на нафту. Генератори в Пакистані, Бангладеш і на Близькому Сході вже розпочали процес переходу на інші види палива. Італійська мафія полює на гроші ЄС. Скориставшись карантинними обмеженнями та тим, що європейські компанії були заблоковані, мафіозі почали знаходити підприємства, які потрапили у фінансові проблеми, намагаючись витягнути гроші з фонду відновлення Європейського Союзу. Тож тепер, коли уряд Маріо Драгі планує витратити на підтримку національного бізнесу 209 мільярдів євро, значна частина цих коштів може опинитися у кишенях лідерів мафії. Більше у сюжеті. Італійські мафіозні групи націлилися на гроші ЄС. Ласим шматком для злодіїв стали кошти, які Євросоюз виділяє за лінією антикризових програм і фондів відновлення. Управління боротьби з мафією вже навіть видало офіційне попередження, де наголосило, зловмисники роблять ставку на проникнення у фінансову систему Італії. Найбільше на відомства, що розподіляють гроші фондів ЄС. Вбивство та стрілянина відбувається не так часто, і це добре. Натомість зараз мафія взяла курс на економіку, і це погано. Ми маємо на увазі передусім у державних тендерах, бізнес-проєктах і навіть структурах державного управління. Найбільше державних коштів виділяють на охорону здоров'я, капітал розподіляють саме через тендерні механізми. Коли надзвичайна ситуація вимагає швидкого реагування, перевірка тендерів спрощується. Відтак зростають ризики неправильного її проведення. Це дозволяє компаніям, які вступили в змову з злочинними групами чи підконтрольні мафіозі, брати участь у таких тендерах. Для антимафіозних структур це означає перегляд стратегії і тактики боротьби з організованою злочинністю. Щоб попереджати такі злочини, ми використовуємо дані розвідки. Дуже важливо перевіряти кожен тендер, кожну компанію, яка хоче взяти в ньому участь. І не має значення, йдеться про виділення коштів із національного бюджету чи європейського. Перевіряти треба всіх. Передусім для того, щоб виключити із списку претендентів на фінансування компанії, що пов'язані з мафією.
В Італії переможці державних тендерів традиційно проходять перевірку у правоохоронних органах. Але сьогодні, наголошують автори доповіді, контроль треба ще більше посилити. І разом з тим закликають інші країни Євросоюзу зважити на італійський досвід і не допустити злочинні угрупування до розподілу європейських коштів. Ферма з видобутку біткоїнів, що живиться вулканічною енергією, легальний майнінг у горах запустив Сальвадор. Країна перша у світі узаконила криптовалюту як платіжний засіб, а нині вже доставляють і встановлюють обладнання для її видобутку, що живитиметься від геотермальної енергії. Перші відео нової ферми виклав у соцмережі президент країни Наїб Букеле. Нагадаю, Сальвадор прирівняв біткоїн до інших валют. Головне, щоб полегшити надходження грошових переказів за кордону від заробітчан. На цьому у мене все, але ще більше інформації для вашого бізнесу традиційно є на сайті FBC.ua. І залишайтеся з першим діловим.